Відкривай все, що любиш, з Мері Кей. Макдональдс? Чашки кави починаються фантастичні історії. Зробив ковток і підкорив слухачів. Мені подобається, що тут є дух конкуренції. Саме тому я тут. Привіт, мене звати Микола Федишин. Мені 25 років, я зі Львова. Саме рок-музика стала для мене поштовхом для заняття вокалу. Якось на горищі я знайшов стару запилену пластинку Bon Jovi, мого батька, і понеслась. Linkin Park, System of a Down, Papa Roach. Більше 3 років у мене вже є гурт. Я пишу пісні, я хочу їх реалізувати, хочу їх донести до широкої аудиторії. Я мушу потрапити туди. Я прийшов сюди шукати своє місце під сонцем. Давай, Коля, давай! Это динамит, конечно. Ничего себе. Как вас зовут? Здравствуйте. Всем привет. Меня зовут Микола Федишин. Я из Львова. И я думаю, я знаю, что вы меня сейчас запитаете. Ага. Просто цікаво. А вы не родственник? Насправді, не брат, не родич. Ми навіть не знайомі. Отлично. Тепер ти зможеш зробити на проєкті селфі з нею. Ми зібрали всіх Федишиних країни. Ти вже в голосі, ми тебе вітаємо. Дуже хвилююче мене, дякую. Слушай, ну це дуже складна композиція. Чому вибір цієї пісні? Це просто моя улюблена пісня. Dream On, так. Кожна людина має мати свою мрію, тому що без неї ми не можемо жити повноцінним життям насправді. Клас. Мені дуже сподобалось, як ви співали. Мені подобається пісня і в оригіналі, і в реп в обробці. Мені не сподобалось, як ви пішли до гору і намагалися хардроково заспівати, бо ви... Ну... Та ладно! Тобі не подобалось наверх, коли в кінці безум'я було таке. Ну, трошки вище треба було це зробити, але я все одно повернувся. І повернувся, і все одно хочу, щоб ви прийшли до моєї команди. Мені не важливо було, там попало, то в кінці не попало. Це був просто крик, це був фінал, це була точка, це було вже все. Мені все хватило. Все, хватило. Я буду рад, если ты пойдешь ко мне. Ну, час обирати, что тут думать? Давай. Бабкин? Але я думаю, что Бабкин. Насправді, мені десь по творчості ближче, напевно, Сергій Бабкін, так? Я дуже люблю вашу творчість. Але, але, але. Але, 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 але,
я люблю конструктивну критику, і я вибираю Потапа. Молодець. Ясно. Отак от. Несподівано. Дякую, друзі. Несподівано, адже таких нас дуже мало. Всі люблять, щоб їх хвалили, хвалили. Дякую тобі, що ти, ну, реально адекватний музикант. Дуже приємно. Правда, таких мало. Я вас вітаю, ви тут в голосі. Так, молодець. Фу, красава, дай п'ять. Та їх зробив, пацан. Молодець. Пам-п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 ам. Давайте придумаем как-то музычку, под которую мы будем поворачиваться. О, мы с одного, кстати, да, разли вас. Первые дискотеки. А вот ты еще танцевала, были вот эти еще расстояния? Нет. Нет? Не так мы танцевали. Нет, надо было закинуть руки на шею. Смотри, как она показала. Видели? Раз такая овца, обнимет и нет. Молодец. Я допоможу Потапу стати переможцем. Це його реванш.